Сьогодні у Любомира в руках дуже цікава пригодницька книжка, яка має доволі кумедну назву «Від хрулів до зюзюків». До зюзюків. І хоч вона адресована підліткам, але я теж, Любомире, прочитала її з величезним задоволенням і була насправді вражена. А чим? А чим? Я була вражена тим, які теми зачіпаються в цій книзі. Це теми про наше минуле. Наприклад, про радянське минуле, про Голодомор. Ну і зачіпаються теми сучасні, такі як актуальні досить теми, села українські, які зникають, вимирають, і втрата історичної пам'яті. Ось такі. Любомира, от до прочитання цієї книги ти ще знав про Радянський Союз? Ну, знав, що це була одна велика країна, і тоді було все спільне. Одна з моїх бабусь говорить, що тоді було дуже добре. Але моя мама розповідала, що її бабуся, моя прабабуся Гануся, була зв'язковою в УПА. Зв'язковою в УПА? Тоді ми трішечки нагадаємо всім, хто нас дивиться, що таке УПА. УПА – це Українська повстанська армія, яка боролась за самостійну Україну в період з 1942 по 1956 рік. І ось такі жінки, такі дівчата, як твоя прабабуся Любомир, вони були зв'язковими між загонами цієї армії. І для того, щоб передати інформацію, їм доводилось часто долати сотні кілометрів. Ого. І якщо от уявити це, то можна з впевненістю сказати, що твоя прабабуся була дуже сміливою жінкою. Так, на її честь навіть назвали мою меншу сестричку Анну Марію. Гарно. Але вона це боялася говорити дуже багато років. Лише таємно збиралася зі своїми друзями, щоб поспівати українських пісень і згадати своє минуле. А знаєш, чому таємно збиралася? Чому? Тому що навіть за такі речі можна було потрапити до в'язниці або у табори. Але це не ті табори, от про які ти чув, для оздоровлення чи для відпочинку. Це були місця, куди людей відправляли силоміць проти їхньої волі, часто назавжди. І вони там дуже важко працювали, жили в дуже-дуже поганих умовах. Так. І, до речі, в моїй сім'ї теж є така історія про людей, які постраждали від радянського режиму. А яка історія? Розказати? Угу. Ну, от уяви собі малесеньку хатинку біля великого лісу. В такій хатинці жив мій дідусь Семен зі своєю сім'єю. І от ми з тобою згадували про УПА. Це були часи повоєння, дуже важкі часи. І вояків УПА називали хлопцями з лісу. Вони змушені були чимось харчуватися, тому що вони переховувались в лісах. І по цей провіант, по ці продукти вони приходили до найближчих хатинок, до таких хатинок, які стояли на хуторі. А в дідуся була дуже бідна хатинка з таким дахом, не з черепиці, це важко уявити, а з соломи. І долівка була не вкрита там сучасним ламінатом, а звичайна така земляна долівка. Вони жили дуже бідно насправді. І ось уяви, серед ночі приходять, ось люди стукають у віконце і просять винести продукти, хліба чи картоплі. І ти ніколи не знаєш, якщо ти просто звичайна людина, якою була моя родина, хто це прийшов, чи справжні вояки УПА, чи це прийшли перевдягнені радянські провокатори. Ага. Так, і тому рідний син мого дідуся, мій дядько Микола, був ув'язнений за зв'язок з такими хлопцями з лісу, і він потрапив до в'язниці на 7 років. Так, а ще одна моя тітка, теж мого дідуся донька, вийшла заміж за хлопця з сусіднього села. І всю їхню родину вивезли насильно до Сибіру. Тоді була така спеціальна операція, коли багато родин з Західної України вивозили в Казахстан або в Сибір. Уявляєш, і це було 27 тисяч родин. У 1947 рік 27 тисяч родин або 80 тисяч осіб, серед яких і старенькі люди, і діти. Дуже така от страшна історія насправді. Ця тітка, яка залишилася жити в Сибіру, вона приїздила в Україну зі своєю родиною тоді, коли я була школяркою. І тоді були такі традиції фотографуватися у фотосалонах. Тобі, може, це виглядає кумедним, але тоді була ось така звичка, і дуже, дуже хороша, тому що залишилися цікаві фотографії, зараз фото не друкуються, а тоді було ось так. Як ти думаєш, от твоєму поколінню треба знати такі історії? Звичайно. А навіщо? Ну, щоб знати, чому зараз усе так. Те, що є зараз, воно зле від того, що було раніше. Точніше, те, що було раніше, воно впливає на те, що є зараз. Завжди впливає
минуле на майбутнє. От ти чув щось про Голодомор 33-го року? Так, нам розповідав вчитель, що тоді в людей забрали усю їжу і дозволяли мати лише три колиски. Угу. І коли я прочитав історію з книжки, мене дуже здивувала історія діда, який їв лише листя липи і завдяки цьому вижив. Це дуже страшно. Це годі уявити собі таке, правда ж? Що головне ти зрозумів з цієї книжки про радянські часи, про те минуле? Що тоді хотіли, щоб Україна забула своє минуле. Щоб Україна забула своє минуле. Знаєш, багато підлітків, дітей твого віку, як і хлопці з цієї книжки, вони теж нічого не знали про радянське минуле, поки вони не поїздили по цих селах. Автостопом. Автостопом. І коли вони подорожували, вони дізналися дуже багато шокуючої інформації. Але мене найбільше здивувало те, що це не якась фантастика, а реальні історії. Ну, наприклад, те, що хотіли вивезти новий сорт людини. Це схоже на сюжет якогось фантастичного фільму. Ти нічого більше не говори і нічого не розказуй, тому що ми втратимо інтригу, а ми її втрачати не можемо. Скажемо лише, що ця книжка не позбавлена драйвового і веселого. А як ще може бути інакше, коли в подорож вирушає троє підлітків, правда? Ну так. Насамкінець, Любомире, попрошу тебе охарактеризувати цю книгу трьома словами, чекай, але так, щоб її дуже захотілося прочитати, обов'язково прочитати. Угу. Угу. Поїхали. Пригоди. Один. Таємниці. Є. Шок. Пригоди, таємниці і шок. Коли ви теж будете читати книгу «Від хрулів до зюзюків», то залиште в коментарях три слова, які охарактеризують цю книжку, а ми з Любомиром будемо чекати. Дуже чекатиму. І ми кажемо вам па-па! Па-па!